Чиста енергетика має залишатися серед пріоритетів розвитку економіки України. У цьому переконані учасники міжнародного форуму з відновлювальної енергетики, що відбувся у Києві. Україна продовжує збільшувати частку відновлюваних джерел у власному енергобалансі. За розрахунками фахівців, в поточному рекордному році буде введено більше 2 гігават нових потужностей, що майже дорівнює результатам 4 попередніх років. Таким чином, кажуть, у 2020-му частка зеленої енергетики зросте до 11%, як і передбачено національним планом. Що стосується інвестицій, які Україна отримала завдяки цим проектам, це майже 4 мільярди доларів. Особливо, якщо брати 2019 рік, було введено більше ніж 2 гігавата потужностей. Ми розуміємо, як будувати, і у нас є інженери, які це можуть зробити, і потужності насправді виробничі, які забезпечують металеві конструкції, кабельно-провідникову продукцію, електротехнічне обладнання. Я на 100% впевнений, що аби дали трішечки стабільності в галузі, ми навіть перевиконали цей показник. Беззаперечним лідером з кредитування відновлюваної енергетики залишається державний Укргазбанк, який профінансував та забезпечив супровід 5-ї частини усіх реалізованих проєктів в Україні. У нас були отлічні показатели, у нас більше 600 мільйонів євро було профінансовано в проєкти возобновляємої енергетики. Всі ці проєкти, кредитні проєкти, вони працюють отлічно, тобто немає так называемых NPL, то есть проценты платятся вовремя, обслуживаются кредиты вовремя, что также очень важно, и на это уже тщательно смотрят международные финансовые учреждения, которые готовы инвестировать в зеленую энергетику. Зупинятися на досягнутому, кажуть, у держустанові не збираються. І у наступному році мають намір зосередитися на підтримці так званої малої енергетики. Зокрема, виробництва біогазу з потужністю проєктів до 1 мегавата.